Пане, я хочу тебе привітати з нашим святом, щоб ти в мене була красива, багата і успішна. Дякую. І від мене тобі подарунок. Боже, як приємно, Володь. Слухай, а що там? А ти вгадай. А, там, може, парфуми? Тепло. Нижня білизна? Тепло. Носки? Я ж кажу, в них тобі буде тепло. Так я не поняла, це ж таке. Пінка для бриття? Ну так. Ну і на що вона мені? Ну я ж бачу в тебе в ванні станочок. Володя, жінки не використовують пінки для бриття. Ми теж. Ми теж не використовуємо 5 банок пінки в рік. Це ти про що зараз? День народження, Валентина, Новий рік, Пасха і Різдво. Дядь. Знаєш що, чоловіче, на відміну від тебе, я тобі дарую корисні подарунки. А ти б теж міг, знаєш, 5 раз на рік щось жінці корисне подарувати. Наприклад? Наприклад, шуби. Ох, ніфіга собі ти губу розкатала. Ах, так? Місяць без сексу. О, то скажеш мені завтра, коли я зарплату принесу. Вмієш переконати, вмієш. Вмію, вмію. А ти мені що подаруєш? А в мене, Володя, для тебе, між іншим. Що? Корисні подарунки. А ну? Дуже корисні, тобі сподобається. Ну, давай. Зараз. Люблю подаруночки. Сьогодні ходила, вибирала. Так, що там? Що там? Ой, там Apple. Телефон, планшет? Apple. Яблуко? Ой, секундочку. Apple. Apple. Дякую за Apple. Дякую, сонце. Значить тако, запам'ятай собі, більше від мене ти подарків ніколи не получиш. Боже, як він заговорив. А я, дурна, віддала йому кращі так, роки так, свого життя. Так. Я тебе заміж взяв, коли тобі було 34. Кому ти там віддавала кращі роки життя, я не знаю. Мені попалися гірші. Бо тобі пофіг. Що на мене, що на наше життя в принципі. Вон, подивись. В пральній машинці білизна засмерділась, бо ти забув витягнути. В духовці в нас чизкейк згорів, бо ти забув витягнути. Дитина в нас народилася, бо ти, коротше. Ну, о, ну все, перестань. Ну, це все були такі жарти. Справжній подарок. Ось він. Боже, Володя. Це для тебе. Це що? Твій перстень з брилянтом, про який я мріяла все своє життя. То просто коробочка, будеш складати туди свою біжутерію. Я тобі